мусульман есть два больших праздника – Рамазан и Курбан-байрам. Все собираются дружно, всей семьей, помогают друг другу. Мусульмане держат пост и по окончанию этого поста празднуют окончание этого месяца, поздравляют друг друга, ходят друг к другу в гости, ходят к больным, к старым людям, поздравляют, дарят детям подарки. И образуется между людьми доброта и любовь. Мы обычно знаем все праздники, которые отмечают жители. Было бы здорово, если бы местные жители тоже знали, что у нас в этот день праздник. Да, я бы хотела, чтобы все знали эти чувства, которые мы испытываем. Я вважаю, що в Україні мають бути тільки українські свята, взагалі не українські, а саме православні. Бо так як є Україна, як велика кількість християнських держав, що підтримують православ'я, мають мати в своїй державі державними святами тільки православні свята. Я думаю, что лучше, чтобы эти праздники праздновались только на территории Крыма, так как там проживает большая часть мусульманского населения Украины. Я вважаю, що ці дні повинні стати державними святами на території всієї України, тому що тим самим наша держава проявить толерантність по відношенню до людей, що сповідують іслам, і демократизм. Більшість українців вона не тільки не підтримує цю ідею, вона просто не знає цих свят і не знає, з якої нагоди це святкується, і тобто просто робити ще один вихідний день, який сенс.